Нещодавно на вулиці Калініна, що неподалік пожежної частини, проводилося очищення території від пошкоджених тополь. Зрізаємо дерева, які давно треба було зрізати, років, можливо, 20 назад. А ці дерева, як ви бачите, що сухостій, що уражені омелою, і вони є небезпечні. Чи люди проходять, чи транспорт проїжджає в будь-яку хвилину, вони, в принципі, можуть обламатися і впасти, не дай Бог, комусь на голову чи на транспорт. Цієї процедури нарешті дочекалися місцеві жителі. Кажуть, що ці дерева вже давно перестали бути безпечними. По-перше, омела, подивіться. Це все небезпечно, а по-друге, як упадеться деревина прямо на машину або на людину, як буде йти. Я вважаю, що це полезно вже причому дуже давно, тому що постійно, коли погода, скажімо так, вітер, урагани, все на дорогі, ніхто не проїхати не може нічого. Тобто вже давно треба було це робити. Чимало складностей зустріли на цій ділянці і працівники комунальної сфери, адже займатися спилюванням дерев тут потрібно досить обережно. Одна з по правій стороні йде, де електролінія 10 тисяч вольт і 0,4. І по лівій стороні нам потрібно зберегти молодняк, який росте. І рівно положити дерева, щоб не повредити молоді. Наразі це дерев'яне питання гостро стоїть у багатьох куточках Обухова. Причиною цьому є обмаль необхідних коштів. Ми знаємо скрізь по місту, де треба провести ці санітарні очистки. Але за браком фінансування ми по можливості якісь тільки кошти чуть-чуть надійшли, екологічні наші. Ви ж розумієте, що ми знову ж таки маємо право використовувати кошти на зрізання цих дерев тільки, наприклад, екологічні, які є на такому-то рахунку в нас в міській раді. Тому як тільки прийшли якісь кошти, ми зразу їх кидаємо на зрізання таких небезпечних дерев або санітарна очистка вулиць, міст від чагарників і так далі. У боротьбі з сухостоєм та омелою неабияк стала б у нагоді планова підсадка зелених насаджень. Я думаю, новий депутатський склад, який на сьогоднішній день є в місті, продовжить хороші традиції попереднього складу. І кожну весну ми організовуємо суботники на мікрорайонах, по вулицях. Міська рада забезпечує там по можливості транспортом, інвентарем і насадженнями. А люди вже виходять і допомагають нам. І собі, в першу чергу, допомагають, висаджуємо дерева, кущі і так далі. Тут я впевнений, що десь на початку, можливо, в березні, ми візьмемо, відновимо дерева, посадимо якісь саджанці, можливо, такі берези, якісь липи. Чому берези, липи? Вони довго ростуть, не такі страшні, як ви бачите. І, в принципі, їх менше їсть омела. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».